Ми видергуємо чеку з гранати і молимося. Він тримає цей район. І на ньому написано «тато». Тому обрала позивний «Бонда». Мій позивний «Хрустик», я його собі не обирав. Обирав його мені мій побратим, якому я розповів історію з дитинства, коли мати приготувала хрустики, я їх об'ївся і мене почало нудити. Мій брат боронив Україну з 2014 року, і його позивний був «Бонд». Тому, як маленька копія, вирішила, що треба обрати щось схоже, тому обрала позивний «Бонда». Ну, у мене ручки трохи шальні, люблю ламати багато чого, і мені пацани дали позивний «Шкодник». У мене раніше були великі закручені вуса, тому ті, хто знали, хто такий Чарльз Бронсон, дали мені цей позивний. Мій автомат. Розум і вогонь зсередини. Півдрони, адже ними можна на відстані знищувати техніку та піхоту противника. М32А1 «Бульдог». Високоточний, неважкий і багато набоїв. Яка вбиває ворога. Не голитися. Во время боя ми кажемо понорам, перед боєм ми видергуємо чеку з гранати і молимося. Талісман маю завжди при мені. В броніку у мене фотографія дружини і маленький носочок моєї дитини. У мене є талісман, це іконка з святої Тетяни, яку мені подарувала мати перед виїздом на бойові. Діти зв'язали мотом, шу на задній частині каски. Він зроблений з кольорових бусинок і на ньому написано «тато». Пес-патрон. Кіт Степан. FPV-дрон. Кіт Степан. Звичайно, пес-патрон, він тримає цей район. Нищити. Знищувати. Ліквідовувати. Знищувати до останнього окупанта на українській землі. У перемозі. В нашій перемозі. Перемозі. А в перемозі. Перемога буде тільки за нами. Я впевнений своїх побратимів та перемозі. Перемога за нами. Ми переможемо і Україна буде вільна та незалежна. Слава Україні!